Свято української народної пісні, знаний в Україні і далеко за її межами, Прибузький народний хор відзначив 45-річчя з дня заснування. На звітному концерті колективу були і наші кореспонденти. Анатолій Затурян – засновник, незмінний диригент та художній керівник хору. Колектив неодноразово брав участь у різноманітних фестивалях, конкурсах, завойовував різноманітні престижні нагороди. За 45 років уявіть собі, скільки є випускників, які також вже є і заслужені артисти України, і заслужені працівники культури України, які вже мають свої колективи народно-хорові, які також презентують нашу творчість і на всеукраїнській, і на міжнародній творчій арені. Останні приготування перед концертом. Музиканти налаштовують інструменти, артисти розпівуються, танцюристи відпрацьовують останні па. Дівчата чепуряться і хвилюються напередодні виступу. Як ви розумієте, нерви кожен день, багато разів ми повторювали і репетирували, і все це дуже для нас відповідально, і ми дуже хочемо, щоб наш глядач був нам вдячний за цей концерт. Зі сцени лунали народні та авторські пісні у обробці художнього керівника колективу. Були і сольні номери як молодих, так і іменитих метрів. На розсуд публіки були представлені театральні сценки, сповнені українського колориту, а також постановочні вокально-хореографічні номери. Саме складне, це ми привикли працювати під фонограму, а хор – це жива музика, і не завжди можна добитися вот этого вот согласия на сцені і на репетиціях особливо. Завжди потрібно вміти підстраюватися під музику, так як звичайно танцорам приходиться підстраюватися під звук, а не звуку під танцора. А здесь получается симбіоз такий. Да. В залі обласного палацу культури яблуку ніде було впасти. Концерт відбувся з аншлагом. Шанувальники таланту артистів підспівували і вітали хористів оплесками. Катерина Лисюк, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.